Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Блогерка Христина Решетнік, дружина ведучого Григорія Решетніка, категорично відповіла на обвинувачення в нещирості та звинувачення в брехні про їхню ідеальну родину. На своєму інстаграм вона оприлюднила коментарі незадоволених користувачів, які в основному висловлюють здогади щодо нечесності решетників, стверджуючи, що ідеальних родин не існує. Однак Христина не приймає негативу без опору. Вона підкреслила, що в їхньому житті, як і в житті і всіх трапляються труднощі, проте вони працюють над відносинами, скільки прагнуть до спільного щастя. Вони такі ідеальні аж точно хочуть бути ідеальними, але це неможливо. Такі коментарі прилітають. Чому ви думаєте, що не буває ідеальних стосунків та людей? Для кожного з нас цей показник індивідуальний, для когось норма розлучатись п'ять разів і залишати п'ятьох дітей, а для когось ніколи не одружуватися. У кожного свої проблеми в стосунках сварки і примирення у всіх ситуацій, подібні. Але результат різний: бо ступінь від Оповідальності буває різна, і тільки ми самі обираємо бути одне з одним щасливими чи ні, зазначила Христина. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Дружина Решетніка також підкреслила власну мету бути ідеальною лише для себе, тому вона постійно над цим працює. Блогерка також висловила побажання коментаторам слідкувати за своїм життям і утримуватися від втручання в особисте життя чужих сімей. Я не прагну бути ідеальною для когось, я прагну бути ідеальною для себе, не зраджувати собі своїм цінностям і пріоритетам в житті, бути натхненою, і щасливою дружиною і мамою. Я це хочу і над цим працюю. Саме це я бачу в інших, бо в інших людях ми бачимо своє відзеркалення. Додала Христина. На цьому у мене все Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.